біженці, що в Закарпатті, скоро вернуться назад. Не поймуть, що вони говорять, ні сусід, ні кум, ні брат. І до Пасхи облаки лишаться немиті, будуть тоді москалі мотиками забиті. От! Лемни, кивайте, стінгери, і травлину ковбаску, то у шпайзі залишили москалям на Пасху. Кить полетить дуже файно, єдна джевеліна, буде хосин з кадирівців, як за солонина. Гей! На границі з москалями за тебе касир сидить і питає окупантів, чи пакетик положить. Чорнобаївські собаки вже як бегемоти, кожен день у них в меню путінські солдати. Ніж кобачі був наводчик до системи Байрактар, всьої ночі дуже файно удобрив собі гектар. Друга армія у світі йде на 22-гу, не заліже більше Ваня на свою подругу. Друга армія у світі атомне оружіє, лиш ті орки і не знали, що нас не подужають. Із болгарку біжить тижа з автогеном Шоні, танк волочать по асфальту на радбанку коні. Орка з голоду вмирав, украв ереспішту, більше ніко вже не видів Стьопу міліцішту. Байрактар той барактар, моє любе ім'я, а як родиться дівча, буде джевеліна. Не спознають руські жони своїх ваньок лиця, були хлопці і так не файні, а тепер пікниця. Запустив всі джавеліни прямо москалям у ніс. На нежданих окупантів налетіли бджоли, стільки джал у своїй сраці не мали ніколи. Гей! Воювали на Донбасі, потім на Поліссі, засвітилися в окопах у рудому лісі. І тепер не знає Ванька, як іти до таньки, бо тепер у того Ваньки вже немає встаньки. Руска танка на дорозі колесо пробила, циган вирішив украсти, думав вже кобила. Вийшла замість джевеліна та й за байрактара, будуть в них хороші діти, бо хороша пара. Москалі то хворі люди, люблять воювати, їм навічно в перегної українським спати. Друга частина наших закарпатських коломийок закінчена. Чекаємо на третю частину. Арестович наш любимий знову виступає, швидкі жони все заболи, як винник співає. А над нами вражі дрони більше не літають, бо їх бабки джевелінки банками збивають. Магазини наша ряба мають весь асортимент, фарші, стегна, яйця, скола і збороніжа хребет. Каже, що вражі піску і лиш одні тюлені, як є олени води, значить є й олені. А на площі на бетоні наш козак на троні, Кремль розбитий, Путін знитий на отому фоні. Світ Росію замикає, перемога наша, де під бункером для світу буде ціла раша. Приїжджав до нас Кадиров, жінку обув брався, як увидів наших хлопців, на порозі взрався. У Росії катастрофа, зникла самогонка, бо із кілограму цукру, ну яка там гонка. Скоро там вже ніч не буде, будуть мати пришти, гризти землю, асфальт жерти, йой, фашисти. Путін бункерові ходить, як злиги та пантера, спокою йому не дає наш Степан Бандера. Знаю, спокою не буде, ані день, ні вранці, на путінівській могилі затанцюєм танці. Де всі ми тут поможем, москалі усі помруть, а ми переможем. Перемога, перемога,
скоро буде наша. Бо ми вільна Україна, а не гнила Раша. У світі купля заспіваємо ще раз, бо дуже нам це любить. Перемога, перемога, скоро буде наша. Бо ми вільна Україна.